8-1-3. Для мене цей фільм про стан, який дуже важко втілити в слова. Тема ПТСР, вона досить закрита для загального плану, для загальної аудиторії, тому такі проекти, вони розповідають більшій кількості людей про теми, які болять. Це дуже важлива і знакова історія про невизначеність часу, в якому ми усі живемо, про травми, які наше суспільство отримало. Мав неймовірну змогу досить довгий час, майже 2 місяці, спілкуватися з людиною, яку я граю, з Пашою Білянським, Паштетом. І ми мали змогу дуже повільно, довго говорити про події, які відбуваються навколо цього фільму. Я дуже рада, що в цей непростий для країни час культура все ще може розвиватися, все ще має можливості показувати свої історії, особливо такі важливі, як в проєкті «Життя починається». Фільм буде створено компанією Good Morning Films, і завдяки Українському культурному фонду ми це зробимо. Я разом з Олексієм Тараненко, це режисер, який знімав фільм «Я працюю на цвинтарі», ми з ним разом написали сценарій по моїй новій книзі «Битися не можна відступити».